Близько 20 виноробів із різних куточків Закарпаття представили свою продукцію на фестивалі молодого вина «Закарпатське Божоле». Окрім вина, відвідувачі мали змогу придбати мед, шоколад, сири та інші вироби. Цьогоріч він трошки незвичний, тому що із-за цих ковідних обмежень ми мусили зробити контроль і пропускаємо тільки по ковід-сертифікатам або негативних тестах. Тому це обмежило трохи учасників і гостей. Тим не менше, свято відбулося. У нас багато молодого, гарного вина, класна атмосфера і багато крафтових інших смаколиків. Бачите, сири, м'ясо, пряники і так далі. Божоле – це унікальне молоде вино. Фестиваль традиційно проводять на Закарпатті вже 15 років. Самі вина, чому варто їх куштувати? Тому що фактично це свято молодого вина, ми з ним відкриваємо новий винний рік. Тобто починається рік вина саме з молодого. Його дуже варто дегустувати зараз, тому що через місяць-два воно вже буде інакше. Скажімо, на червоному вині в Мукачеві те саме вино, воно вже трансформується, подорослішає. Вино – живий продукт. Він народжується, росте, розвивається, дорослішає. І тому його варто починати пробувати саме від народження. Ярослава та Віктор щойно придбали глінтвейн на основі вина «Чорний принц». Дуже гарно приправлений прянощами. Дуже класно в таку теплу, холодну погоду взяти, зігріватися. Ми трошки прогулялися, дуже зручно. Приємний, зігріваючий. Дмитро з друзями приїхав зі Львову на фестиваль на 2 дні. На святі молодого вина він не вперше. Мені подобається дуже молоде вино. Ми теж його взяли і гостуємо. Дуже смачне. Тому що така річ, вона тільки у Франції є і тут, в Закарпатті. Людмила Муска із чоловіком привезли на фестиваль 13 сортів молодого вина. В цьому році гарний був врожай, так що надіюся, що людям сподобається. Ми переважно більшість сухі вина зробили. Є напівсолодкі і десертні. Сім'я Тиберія Бортика займається виноробством понад 20 років. На фестиваль вони привезли близько 10 сортів. Виготовляємо сухі вина, каберне, мерло, шардоне, рислінг і такі інші, мускатики. Радість ми, що прийшло свято Божоле, свято молодого вина. Кожен сорт вина потребує особливої уваги, розповідає про специфіку виноробства Тиберій Бортик. Вино ми робимо традиційними дідівськими способами поки що. Правда, є в нас вже і сучасна техніка, але дотримуємося, бо на вино є своя технологія. Кожне вино має свій процес вироблення. Спочатку дивитися по погодним условиям, як збираєте урожай винограду, потім його перемолюєте, дивитеся, скільки перемолене має стояти, потім його під прес видавлюєте, знову ж таки, скільки воно має бродити вже вичавлений сік. Бажано, щоб були водяні затвори, гідрозатвір був, бо воздуху вино не поступав, а гази, які вино виробляє, щоб виходили. Тоді виходить досить гарне вино. Цього року відвідувачів було менше у зв'язку із карантинними обмеженнями. Проте свято пройшло вдало. На фестивалі виступили гурти «Анця», «Рокаш», «Вандор» та «Чаламада».